Лише постійна підтримка України і тиск на Росію, який посилюється, не даючи їй адаптуватися, можуть позбавити РФ можливостей тероризувати Україну та продовжувати цю війну. Нам потрібен стійкий, надійний мир. Кременчуцькі новини в ефірі. Про найголовніші події доби дивіться далі. Сьогодні на варті нашої незалежності стоять кращі сини та доньки України, ризикуючи власним життям. 13 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув 28-річний нацгвардієць Владислав Пєхов. Вічна слава та пам'ять воїну. Сьогодні Україна втрачає своїх відданих синів і доньок, які з 24 лютого 2022 року добровільно стали на захист рідної землі. 13 листопада на Донеччині під час виконання бойового завдання героїчно загинув старший солдат Національної гвардії України Владислав Пєхов, який до останнього подиху відстоював кордони батьківщини. Тепер герою навічно 28. Владик був взагалі найкращий. Скромний, і на шахті робив, і в армію пішов, не задумуючись. Жалко, що таких людей. Хороша. Відданість нацгвардійця військовій присязі та рідній країні була прикладом для кожного, хто мав честь служити поруч із ним. Владислав був не лише воїном, а й другом, на якого завжди можна було покластися, і людиною, яка надихала оточуючих силою духу та людяністю. Добрий хлопець, так. Да. Ніколи нікому ні зла не желав, завжди допомагав. Завжди визивався кровити першим. Да. Не боявся ні трудності, нічого. Він казав, що ти поїдемо додому, будемо ремонт робити. Прислав фотографію, нема де робити ремонт. Розбили все. Пам'ятати героїзм українських воїнів та невпинно допомагати ЗСУ – це наш обов'язок перед тими, хто щодня ризикує своїм життям заради України. Лише разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо наблизити День перемоги, за який так самовіддано боровся Владислав та продовжують його побратими. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Дрони на фронті сприяють контролю території, що забезпечує перевагу в оперативності дій. А в поєднанні з артилерією вони забезпечують точність ударів. Отож, про чергову передачу мавіків нашим захисникам наш наступний сюжет. Кременчуцька громада продовжує активно допомагати військовим у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Наша громада передала сучасні квадрокоптери «Мавік 3-ПРО» підрозділам Сил оборони. Сьогодні у славленій 3-й штурмовій бригаді передаємо дрони також 43-й бригаді для того, щоб їхні артилеристи бачили ворога і точно влучали в ціль. Дякуємо хлопцям за нашу майбутню перемогу. Дрони стали незамінним інструментом у сучасній війні. Мавіки 3-ПРО відомі своєю технологічністю та надійністю. Вони оснащені потужною камерою, мають велику дальність польоту, а також тривалий час автономної роботи. Дякуємо вам за ваш вклад у нашу спільну перемогу. Дякуємо. Передача дронів стала можливою завдяки згуртованості та небайдужості Кременчуцької громади, усіх містян, які сплачують податки та наближають перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Я не тікаю від можливості поспілкуватися з громадою. Саме на цьому неодноразово наголошував голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський нашим журналістам. Проте зустрітися з очільником району так і не вдалося. Чому? Розкажемо далі. 3 доби я намагалася зв'язатися з головою Кременчуцької районної ради Дмитром Колотієвським. Двічі приходила до нього на зустрічі, які він сам призначав. Проте результат нульовий. Зустрітися нам так і не вдалося. Дмитро Олександровичу, ви ж так голосно наголошували на тому, що не тікаєте від можливості поспілкуватися з громадою. Тоді де ж ви? Вирішуєте проблеми району? Тоді де результат? Чому у розпал робочого дня вас досі немає на роботі? Із Дмитром Колотієвським ми хотіли поспілкуватися про життєдіяльність Кременчуцького району. Як у очільника району ми планували дізнатися, як минув цей рік, та про можливу співпрацю із новопризначеним головою Кременчуцького району військової адміністрації Олександром Аленіним. Не оминули б і теми, які найбільше хвилюють мешканців району. Проте, на жаль, поспілкуватися із головою районної ради так і не вдалося. Почнемо цю історію спочатку.
В понеділок ми домовилися з паном Колотієвським зустрітися наступного дня та в прямому етері поспілкуватися про ситуацію в районі. Він навіть пообіцяв прийняти нас у кабінеті та поспілкуватися з нами. Проте з вівторка очільник району перестав відповідати на дзвінки та повідомлення. Тож сьогодні вирішили самі прийти до нього, на що у відповідь отримали зачинені двері та відсутність на робочому місці. Незважаючи на те, що багато разів пан Колотієвський нас ігнорував, нам все ж таки вдалося з ним зв'язатися. Дмитро Олександрович, добрий ранок. Пані Валерія, вітаю, да, доброго дня. Так, ми домовлялись з вами за зйомку, я вам там писала. Я не бачив. Сьогодні домовлялися? Вона ж просто сесія на носу. А я не встигну. Давайте трошки пізніше, або я до вас приїду. Давайте якось так, бо просто що людей ж мало працює в апараті ради, розумієте? А коли ви будете на робочому місці? Та я на робочому місці і зараз. У мене робоче місце – це Кременчуцький район. Питання в тому, що саме в районній раді ви маєте на увазі? Так. Я думаю, часа через два, через три, не раніше. Як і домовлялись, ми прийшли пізніше, аби все ж таки поспілкуватись. Проте результат не змінився. У спробах зв'язатися отримували тільки таку відповідь. Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий, або абонент відхилив ваш виклик. Попри намагання Дмитра Колотієвського зробити вигляд, що він постійно працює, ситуація в районі незмінна. Чому у Піщаному, Кам'яних потоках та інших населених пунктах, які межують із Кременчуком, такий поганий стан доріг, і він нічого не робить для покращення та вирішення цієї проблеми? Чому, незважаючи на те, що більшість депутатів таємно у підвалі із тітушками у вигляді охоронців обрали саме Колотієвського головою Кременчуцької районної ради, навіть ці депутати йому вже не довіряють, і вже два роки не проводиться сесія в районі? Чому очільник нараховує собі зарплатню і невідомо, чи отримує її? Виходить, що Дмитро Колотієвський все ж таки тікає від спілкування з громадою. Виникає питання, чому? Є що приховувати? На жаль, і на ці питання ми так ніколи і не почуємо відповідь. Валерія Лизенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Один з сюжетів кременчуцьких новин викликав неабияку реакцію серед інших медіа. Та так, що про наш матеріал вже написали низку статей. Про що йде мова, дізнаєтеся прямо зараз. Учора кременчуцькі новини опублікували сюжет, темою якого є психологічний тиск та цькування, зокрема у соцмережах, заступниці міського голови Ольги Усанової. Саме це, імовірно, стало причиною її госпіталізації до лікарні. Уже сьогодні низка кременчуцьких медіа опублікували свої експертні висновки щодо якості та правильності нашого матеріалу. Зокрема, Кременчуцька газета, судячи з усього, спеціалізується на термінології, бо затято доводила у своїй статті, що Ольга Усанова – об'єкт кібербулінгу, а не мобінгу, виправляючи автора нашого сюжету. То виходить, Кременчуцька газета визнає факт цькування за правду? Цікаво також те, що такий напад на компетентність журналістів кременчуцьких новин більше схожий на спосіб відвернути увагу від головного – змісту нашого сюжету. Постає запитання «Навіщо?». Про причини можна лише здогадуватися. А щодо мобінгу чи кібербулінгу, погляньмо на публікацію в одному з кременчуцьких телеграм-каналів «Пора тобі у інший, кращий, той світ», адресовано заступниці міського голови Ользі Усановій. Хіба такі висловлювання не є цькуванням? Можна припустити, що спроби окремих медіа дискредитувати матеріал кременчуцьких новин навпаки лише підтвердили його правдивість. Бо на одному тільки сайті Кременчуцької газети сьогодні опублікували три різні статті, присвячені одному й тому ж – нашому сюжету. Вочевидь, такий підвищений інтерес має відповідне підґрунтя. Є здогадки, яке саме? А в нас є. Кабінет міністрів України підтримав постанову, що стосується надання грошової допомоги малозабезпеченим родинам та родинам ВПО у розмірі 6500 гривень. Коли грошові виплати будуть доступні та для яких категорій населення – вже за мить. Одним із ключових завдань Мінсоцполітики є підтримка дітей, зокрема, надання фінансової допомоги найбільш вразливим родинам. У рамках програми «Зимова підтримка» міністерство впроваджує нову виплату – «Тепла зима». Вона спрямована на допомогу дітям та їх родинам, зокрема, надаючи можливість даним сім'ям придбати зимовий одяг та взуття для діток. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Відповідно до постанови, котру підтримав Кабінет міністрів, родини, які є малозабезпеченими сім'ями з дітьми або сім'ями ВПО, отримують на кожну дитину до 18 років по 6,5 тисяч гривень одноразової грошової допомоги.
Також дана виплата стосується і осіб з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб отримати грошову допомогу, не потрібно нікуди звертатись. Гроші надійдуть на банківську картку отримувача самостійно, завдяки цифровим обмінам та інформації з державних реєстрів протягом грудня 2024 року. Також варто зазначити, що дана грошова виплата ніяк не вплине на отримання інших видів допомог, таких як житлова субсидія. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука пройшло важливе навчання для волонтерів благодійної акції «Святий Миколай дітям». Чому навчали волонтерів та які етапи акції проходять зараз, розкажуть наші журналісти. Благодійна акція «Святий Миколай дітям» триває, охоплюючи безліч етапів. Один з таких є збір подарунків. І вже невдовзі, 29 і 30 листопада, волонтери акції збиратимуть подарунки для дітей у магазинах нашого міста. Тож звертаємось до кременчужан, не проходьте повз. Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбуваються тренінги для волонтерів благодійної акції «Святий Миколай дітям», які будуть стояти в маркетоптах нашого міста 29 листопада та 30 листопада. Під час зустрічі організатори акції розповіли волонтерам про її мету, етапи та основні правила роботи. Загалом цьогоріч у акції беруть участь близько 130 волонтерів, які будуть збирати подарунки у магазинах. Молодь зазначила, наскільки важливим є волонтерство у наші дні. Мені хочеться бути корисною і допомагати. Це зараз дуже важливо. Зараз у нас така ситуація в країні. Діти – це таке покоління, це така категорія населення, яка менш захищена, і яку нам потрібно якомога всіма отак от руками огорнути і допомогти їм, тепло своє подарувати. На даний момент це максимум, який ми можемо зробити і бути корисними для нашої країни. Тому закликаємо всіх і надалі долучатися до подібних акцій. Волонтерами я стала, тому що багато ще діточок, які дуже попали в складні обставини, тому хочеться їм допомогти. Мені дуже хочеться допомогти дітям, які залишилися без сімей, і дуже хочеться для них створити таку новорічну атмосферу, щоб вони відчували себе теж щасливими в цей день. Тож вже незабаром, 29 і 30 листопада, якщо ви побачите волонтерів у магазинах, не проходьте повз, долучайтеся до акції. Будь-який внесок, чи то цукерка, чи то підгузка або іграшка, зроблять щасливими дитину, у якої немає нікого, хто б зміг подарувати їм святковий настрій. 29 листопада ви можете зустріти волонтерів в маніжках молодіжного парламенту, які будуть просити вас долучитися до благодійної акції «Святий Миколай дітям» з 15.00 до 19.00. Просимо не проходити повз і допомогти подарувати справжнє диво діткам 6 грудня. Також ви можете побачити волонтерів в суботу з 10 ранку до 19.00, також в маркетоптах нашого міста. В них буде в руках скринька, в них будуть плакати про акцію, там буде написано про те, що можна купити та покласти в кошик. Сам буду стояти на магазинах волонтером. Це дуже крута справа, тому якщо ви мене побачите або любих інших волонтерів на магазинах, то, звичайно, підходьте та долучайтесь до акції. Організаторами акції традиційно виступають молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Побороти зимовий смуток – це реально. Для цього необхідні певні кроки. Детальніше дізнаєтеся з нашого наступного матеріалу. Увага на екран. Вже незабаром розпочнеться цикл зимових свят. Однак, напевно, багато хто міркував про відсутність у себе святкового настрою. Чому ж взагалі виникає таке погіршення емоційного стану з настанням холодів? Змінюються сезони, менше стає сонячного дня, і це дійсно впливає на наш психофізіологічний стан, певні наші процеси, не виробляється вже вітамін А так, як потрібно, да, і це все впливає на наш емоційний фон. Тобто це суто природні такі явища. Дійсно, ці чинники можуть сприяти погіршенню загального емоційного фону та більшій пригніченості. Тому важливо, аби у кожного з нас був набір інструментів, які покращуватимуть наш стан. Є соціальні зв'язки, є наші друзі, є наші знайомі, з якими ми можемо поспілкуватися, обговорити якісь події, отримати підтримку. По-друге, це можуть бути наші різні захоплення, різні хобі, які нам допомагають теж отримати позитивний настрій. Також можна оточити себе
яскравими кольорами, які позитивно вплинуть на ваш настрій. Вдало борються з негативними думками і м'які іграшки. Цей проект той терапірум, він, знаєте, таке терапія м'якою іграшкою, бо оцей дотик до іграшок, обійми – це величезний заряд позитиву. Запрошуємо усіх приходити до нас. Це з одного боку, а з іншого я теж запрошую долучатись до збору іграшок, тому що є той, кому саме ця іграшка може допомогти. Ну і наостанок, безперечно, розпочавши підготовку до зимових свят, ми підсвідомо можемо налаштувати себе на позитив. Це про радість, це про спогади, це повернення в ті часи, де дійсно ти чекаєш якоїсь дива. Цей запах ялинки, запах новорічних мандаринів, апельсинів, цукерок. Це теж про те, що ми дозволяємо собі отримувати задоволення, бути разом в сімейному колі і продовжувати життя з вірою в наші Збройні Сили, з вірою в нашу перемогу. Тож не дамо ворогу можливості зламати нас і хоч трохи дозволимо собі та близьким створити святковий настрій. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Кременчужан запрошують на незабутній вечір з легендою української сцени Степаном Гігою, який приїде до нашого міста з концертом у рамках свого ювілейного туру з нагоди свого 65-річчя. Подробиці у наступному сюжеті. Уже 1 грудня у 19:00 у міському палаці культури зійдуться музика, емоції та спогади. Степан Гіга приїжджає до Кременчука в рамках ювілейного туру з нагоди свого 65-річчя. Цей вечір обіцяє бути особливим із теплом щирих слів, живою музикою і хітами, які знає і співає кожен українець. «Золото Карпат», «Цей сон», «Друзі мої» та багато інших знайомих усім композицій звучатимуть на головній сцені міста. Цей сон, мені щоночі сниться. Це не просто подія, а можливість зануритися в атмосферу живої музики, яка об'єднує покоління. Ви згадаєте ті самі хіти, які звучали на родинних святах, радіо чи просто вдома, коли хотілося тепла. Але цього вечора буде ще більше. На концерті також виступатимуть гурт «Друзі мої», «Стів Джі», «Квітослава», «Даніель» та «Гриць Драпак». Усі, хто прийде на концерт, зможуть не лише підтримати українську культуру, а й зробити внесок у підтримку Збройних сил України. Адже частину коштів від концерту буде передано на допомогу нашим захисникам, на дрони та необхідну техніку для перемоги. Не прогавте можливість насолодитися справжньою музикою та зробити свій внесок у досягнення спільної мети. Привіт! Ми продовжуємо наш всеукраїнський тур. І 1 грудня ми у вас, в Кременчузі. Квитки на сайті «Карабас». Буде драйвово! Підтримаємо разом наші Збройні Сили України. Квитки можна придбати через офіційну платформу «Карабас» та у касах нашого міста. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини. На сьогодні це все. Ми слідкуємо за перебігом справ на всіх фронтах – воєнному, гуманітарному та інформаційному. Аби наші глядачі тримали руку на пульсі останніх новин. Тримаємося. Перемога вже близько. Слава Україні!